Вони народились у різних куточках України. Отут наші гіндики ходять, наше господарство. Кожен йшов своєю дорогою. Мені було 14 років, я вже їздив з братами на шибашки. Та ці троє чоловіків мають дещо спільне. Усі вони ровесники України і щиро люблять той край, де колись виросли. Треба робити добре там, де ти живеш, а не шукати там, де добре. Цим селам пощастило, бо їх очолили молоді голови – ровесники Незалежності. Село Половлі, що на Рівненщині, ще 2 роки тому було відрізане від усього світу. Тут навіть мобільного зв'язку не було. Та все змінилося з приходом молодого і перспективного. Віжу ціль, не віжу препятствий. От по такому принципу і працюю на сьогоднішній день. Навіть якщо для досягнення мети доводиться лізти в свою кишеню. Іллі Дацькому 26. Я народився в сім'ї, де народилось 12 дітей. Мені було 14 років, я вже їздив з старшими братами на шибашки. А в 24 збагнув, що може забезпечити не лише себе і родину, а й змінити життя односельчан. У нас в населених пунктах був дуже поганий мобільний зв'язок. Я поставив якби для себе за задачу вирішити це питання. І менш як за рік у селі встановили базову станцію зв'язку. Відремонтував приміщення сільради, знайшов інвестора для ремонту фельдшерського пункту. Паганьбо, піднявся, об'єм немає. Такі дорогі були калюжі, що ми казали, можуть потопитися діти. А тепер зробили. Одна біда – школа тріщить по швах, бо населення тут щороку зростає. За минулий рік народилося 31 дитина. Голова всіляко заохочує молодь лишатися в рідних краях. Ми розробили генеральний план і змінили межу і внесли в межі населеного пункту 285 гектарів. Лише за 2017-й 70 жителів отримали свої ділянки. А день села у Половлях гуляють так, що чути в сусідніх селах, бо платить за все голова. І не для там піара. Коли стоїть колона там, 100 дітей в чергу за ватою, є діти, які той солодкий вати не їли. А цьому голові пригощати все село солодкою ватою поки не по кишені. Отут наші гіндики ходять. На старенькому мотоциклі 26-річний Олександр Губарик об'їжджає ввірені йому території – село Цир, що на Волині. Цей голова придумав свій спосіб, як змінювати село. Це я називаю самоорганізацією громади. Або іншими словами – зібралися і гуртом зробили. У такий спосіб в селі Цир, що на Волині, реалізовано вже не один проект. Спершу – аварійний міст через річку. Звернулися до наших підприємців, які мають піограми, які погодились нам безкоштовно, без жодної копійки, порізати ліс. Лісники виділили нам приблизно біля 20 кубів осики, теж без жодних затрат. От, громада, молоді хлопці, приблизно це було 35-40 років, які самі брали коні, їхали, заготовляли, різали. Так само зробили автобусну зупинку. У селі скрізь порядок. Ошатний дитячий садочок, триває ремонт у клубі. Треба робити добре там, де ти живеш, а не шукати там, де добре. І, здається, цей принцип працює. Принаймні, жителі задоволені. Так, да, задоволені. Задоволені, нічого не задоволені. Мені він подобається. Він як своєю роботою справляється, і він людина відповідальна. Петру Добриву теж 26. І він теж головує, тільки в іншому кінці України, селі Острівне на Одещині. Він ще по окончанні інституту говорить, я хочу приїхати в рідне село, показати, що можна щось зробити. Починав із громадської діяльності. Почали встановлювати стадіон своїми силами, збирали книги для бібліотеки. І 2015-го жителі Острівного довірили Петру своє майбутнє. А він придумав особливу фішку, як підняти рідне село. Моя позиція – це соціально орієнтований бізнес. Бізнес на містах повинен відповідати за то місце, в якому я працюю, в якому я роблю гроші. Тож кожен фермер Острівного виділяє кошти на його благоустрій. За власним бажанням. Позиція така, що гроші через нас не йдуть. Деньги тут напрямую нам. Є об'єкт, є
спонсор, меценат, і ні напрямую взаємодійствую. І ця стратегія теж працює. Торік за фермерські кошти відновили церкву. Є й інші досягнення. Вдалося увеличити бюджет в 2,5 рази. Ревізія землі, підняли ставки по земельним ставкам. Тож в Острівному і дорогу нову проклали, і порядки наводять повним ходом. Ми тротуарні дорожки ставимо, в принципі, як в Германії. Тобто ми побачили люди, куди йдуть, а потім ставимо дорожки. Усі вони йдуть різними дорогами, але мета одна. Займатися ділом, а не політикою. Змінювати з маленького, хоча б із свого села. Для того, щоб краще жили люди.